Я нагадаю, що вчора Служба безпеки України оприлюднила три основні версії, які вони нині розглядають. Перша – це порушення правил польоту, друга – технічна несправність гелікоптера і третя – це умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Якраз далі ми більше поговоримо з експертом про те, чи могли бути технічні несправності або що могло призвести до такої аварії. Експерт з авіації Валерій Романенко з нами вже на зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас. Доброго вечора. Пане Валерію, вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Давайте розпочнемо нашу розмову загалом з характеристики гелікоптеру «Супер Пума», власне, на якому трапилася катастрофа. Чи це часті випадки, чи це все ж таки більше виключення, і чи є вони безпечними та надійними гвинтокрилами? Ну, щодо гелікоптера, це такий досить популярний гелікоптер середнього класу, розвиток сімейства Пума, який відомий ще з 60-х років. Він був в експлуатації і потихеньку ця конструкція розвивалася. Пума, Кугар, Супер Пума, ну і зараз H-225 як остання модель цього гелікоптера. А щодо його надійності, ну, загалом було з 2004 по 2016 рік випущено 170 таких гелікоптерів, які загалом експлуатувалися в понад десятку країн. Власне, цієї моделі гелікоптери. Значить, вони призначалися для далеких перельотів, особливо, так мовити, в небезпечних умовах. Тобто вони використовувалися дуже часто для перевезення персоналу на морські бурові платформи, які знаходяться далеко в морі, і фактично перевезення мали здійснюватися за будь-яких погодних умов. За час їх експлуатації було відомо три аварії, які не призвели, тобто авіаційні випадки, які не призвели до людських жертв. І одна катастрофа в 2016 році, коли гелікоптер розбився і загинуло при цьому 13 людей в Норвегії. Пане Валерій, власне, моя колега Олеся вже говорила, що Служба безпеки України розглядає три версії і причини авіакатастрофи. Якщо дивитися реально на ці речі, якщо брати характеристики гвинтокрила, брати до уваги погодні умови, брати до уваги те, що пілот, напевне, був точно не новачком, бо наразі ми не маємо таких подробиць. Десь вчора писали про те, що і команда, і екіпаж гвинтокрил, вони використовувалися, вони всі були підготовлені до роботи в будь-яких умовах. Яка з цих трьох версій може бути найбільш реальною? Тому що ми розуміємо, поки немає висновків комісії, то ми не можемо про щось говорити конкретно, але яка найбільш наближена до правди, на вашу думку? Ну, це не тільки моя думка, я просто спілкувався з колегами, ми обговорювали ситуацію з авіаторами, з колишніми льотчиками гелікоптерів. І вони вважають, що до катастроф першопричиною катастрофи стала якась технічна несправність на борту гелікоптера. Потім вона значно ускладнила роботу екіпажу і змусила його шукати можливості аварійної посадки. І оскільки політ відбувався над містом, то умови для аварійної посадки були дуже несприятливими. І це не дозволило досвідченому екіпажу з великим нальотом, з великим досвідом льотної роботи, не дозволило виконати безпечну посадку. Якось так. Ну і, власне, з тих свідчень, які і наші колеги записували у людей, вони казали про хвіст, власне, гелікоптера, який або був в вогні, або, ну, як вони це описували, так, що він начебто горів. Враховуючи цю деталь, чи ми можемо говорити про те, що могло, яка технічна несправність могла бути, і чи ми можемо говорити, що це, можливо, технічна несправність, яку хтось міг цьому вертоліту зробити заздалегідь, не знаю, і підлаштувати це? Ну, це навряд чи, бо розумієте, що персонал, техніки, льотчики, вони багато років працюють один з одним. І отак, щоб там своєму доброму знайомому так взяти і призвести, спричинити якусь, шкоду такого рівня, щоб він розбився, Ну, я не уявляю просто. По-людськи це уявити неможливо. Тобто я відкидаю варіант, що це була катастрофа підстроєна таким чином. Знаєте, як інколи там підрізають тормозні шланги на автомобілі, да?
По-перше, на гелікоптері це могла зробити лише людина, досконало знайома з конструкцією гелікоптера, яка знає, де можна там, наприклад, зробити так, щоб масло витекло з редуктора, чи яким чином можна пошкодити систему управління, щоб вона зламалася чи не виконувала своїх функцій під час польоту. Тобто мені здається, що варіант зумисної шкоди, ну, це не перспективний варіант для слідства. Але, ну, розслідування взагалі розставить крапки над «і». На мій погляд, все ж таки якась раптова технічна проблема з якоїсь системи гелікоптера, чи то з редуктором, чи то з системою управління, вона загалом призвела до цієї трагічної ситуації. Пане Валерію, і загалом, якщо говорити про протокол таких польотів, яка найнижча допустима висота для цього типу гвинтокрилів? І така функція, готуючись до ефіру, я читав одне із ваших інтерв'ю, авторотація, що це, як воно працює, і чи могло воно спрацювати у цьому випадку? Ну, давайте я спробую з кінця відповісти. Авторотація – це те саме, що у літака планірування. Коли, значить, у літака виключаються чи відмовляють обидва двигуни, літак здатний продовжити політ, маючи деякий запас швидкості. Тобто він може плавно сісти, якщо навіть без особливих пошкоджень, якщо десь поблизу буде якась рівна галявина, якесь рівне місце. У гелікоптера те саме режим авторотації. Якщо гелікоптер висить вертикально і відмовили двигуни, і якщо висота більше 500 метрів, він просто спокійно може, значить, в нього глин набігаючим потоком розкрутиться і буде чимось схожим на парашут, який дозволить йому більш-менш плавно, без сильного удару приземлитися. Якщо, як в даному випадку, у гелікоптера буде ще й великий запас горизонтальної швидкості, велика горизонтальна швидкість, то досвідчені пілоти, які воювали ще в Афганістані, сказали мені, що в такому режимі вони могли б сісти на авторотації з висоти 50 метрів. Ну, от якось так. Це щодо цього. А щодо... Повторіть, будь ласка, вашу другу частину питання. Це була перша частина питання. На другу ви вже дали відповідь. Я запитував про протокол польотів, зокрема, на такому типі вертольотів, і яка найнижча допустима висота для них? Знаєте, я тільки що порадився з фахівцями з «Украероруху», і вони мені сказали, що зараз всі польоти виконуються не за правилами. Правила зараз пише Генеральний штаб. От, безпечна висота, оперативна висота для гелікоптерів, така, значить, традиційна, це від 500 до 1500 метрів, бо їх завдання, значить, вертикально чи з невеличким розбігом піднятися і десь вертикально на обмеженій площадці сісти. Їм нема потреби підніматися дуже високо. Вони не літають на великій відстані, де це дає велику економію палива. Чим вище піднімаєшся, тим менше спротив повітря і тим менше витрата палива. Для гелікоптерів це не працює. Значить, щодо польотів, щодо правил польотів, значить, над містами польоти дозволені в денний час. Були навіть в мирний час не дозволялися польоти тільки з 6 до 20, з 23 години до 6 ранки через те, що деякі типи літаків давали завеликий рівень шуму. Вони, ну, не давали людям спати, заважали людям спати. А зараз гелікоптери і літаки прижимаються до землі, бо навіть якщо літак над Києвом піднімається на висоту трохи вище від 3000 метрів, то він вже видимий для ворожих радарів, які запускають по нас зенітні ракети. Пане Валерію, ще одне таке технічне питання, бо коли ми говоримо про катастрофи, пов'язані там з пасажирськими великими літаками, то шукають чорну скриньку, яка має дати більше інформації про те, що, власне, відбулося. В такому типу гелікоптерів, чи є якась, ну, альтернативна штука, яка могла би розповісти, що відбувалося під час польоту, якийсь бортовий такий самописець або щось таке? Ну, нащо альтернативна штука? Там є прекрасний, значить, чорний ящик з реєстратором всіх польотів, до 500 параметрів режимів польоту і режимів роботи всіх систем гелікоптера. Єдина проблема, що він знаходився у хвостовій частині, як сказали свідки, хвостова частина просто відвалилася після удару
об дах двоповерхової будівлі дитячого саду. І те, що от велика площа пожару, пожежі, які ви бачили, згоряння, да, то це уламки хвостової частини гелікоптера, розсипані на відрізку приблизно там до 50-70 метрів. От. Тобто, чи в таких умовах скриня залишилась, скринька, чорна скринька залишилася неушкодженою чи ні, тут вже має доповідати відповідна служба чи комісія, яка буде створена. Дякуємо. Якщо вам, вона залишилася. Дякуємо вам. Експерт з авіації був у нас на зв'язку. Валерій Романенко, говорили про авіакатастрофу у Броварах.